Народжена в болях, стражданнях і муках, твій пройдений шлях був нелегкий тоді, та бачу так ясно невидиму руку, яка тебе церква тримала в путі. Почувши незнану ще вістку спасіння, у тобі єдналися сестри й брати, прийнявши Ісуса за Божим велінням, що правду спасіння для світу нести. Єднала ти бідних, єднала багатих, збирала разом і дорослих, малих, і навіть прості, що й не вміли читати, із вченими стали, мов рідні брати. Яке в тобі було братерське бажання, як бігли молитись, щоб бути разом, ховаючи в серці небесні бажання, спішичи туди, де присутній був Бог. Лісами кілометри пішки долали, топтали стежки по глибоких снігах, бо дуже брати наші сестри бажали єднатися разом в піснях, молитвах. І наглухо двері, і вікна закривши, в маленьких кімнатах тіснилися всі, на глиняну землю коліна схиливши, молилися слізно і вдень, і вночі. Молитва неслася від щирого серця, і духом співали чудові пісні. Брати не боялися близької смерті, яка чатувала їх за ворітьми. І зносячи біль та наругу від влади, вони знову йшли і збирались разом, черпали натхнення із Біблії радо, співаючи Богу подячний псалом. Ні тюрми, ні грати, ні люті морози тоді не лякали піднесений дух, і терплячи біль та ковтаючи сльози, вони ворогам підставляли щоку. Яке між собою в них було єднання, мов рідні збиралися зовсім чужі, зріднила їх кров, що з Христа пролилася, і давала серця їм омиті нові. Та час пролетів, помінялися долі, для вірних так звана свобода прийшла, а сталося це з доброї Божої волі, щоби перевірена віра була. Хоч вже не карають за віру у Бога, не хочемо ми вість спасіння нести. Дивімось, куди приведеться дорога, від цього ж залежить життя на віки. Затихли молитви, якими молились, пропала наснага у святості жить, хоч вікна і двері вже навстіж відкрились, немає натхнення Ісусу служить. Молитися слізно пропало бажання, відвідати того, хто хворий лежить, натомість злоба у серцях десь узялась, що іноді брату не можем простить. Не те, щоб катам ще щоку підставляти, любов віддавати своїм ворогам, ми можем тепер вже й лице відвертати від тих, з ким зріднила нас жертва Христа. Росте беззаконня, любов охолола, нарадо ідуть зустрічатись брати. Не знаю, що ще принесеться свобода, чи зможемо вічність ми з неї вийти. Та як же там стрінемось з тими братами, які не жаліли життя за Христа? І як же обтяжена злом і гріхами у небо піднятися зможе душа? Бо й це покоління історію творить, і перевіряються наші серця, а вже до 12 стрілка доходить, коли засурмить з неба Божа труба. І як же ти будеш на хмарах зустрічати того, хто за тебе життя заплатив, якщо ти собою не міг показати його тим, ким в світі зустрічався і жив? Готуйся, церква Божа, уже час останній, Спаситель гряде, вже час у світильники масло збирати, щоб нам не сказав він: не знаю тебе. Амінь.